Тож, друзі, перепрошую за затримку, що я вам тут наробив. Вам потрібно було, як я і казав раніше, потрібно буде реалізувати до кінця всі методи лінка для ста, що наразі вже є і все правильно працює. Перше. Так, це сама структура, вона правильна, та як я показував на лекції. Так, далі конструктор я додав. Один конструктор додав внутрішній статичний клас, який додає елемент по заданому значенню. Так. В принципі, що я ще додав, змінив трошки рівні доступу, підкоригував їх, додав можливість створення ліста із нового ліста, верніше, ну, це називається конструктор. Копіювання, custom list, приймає as list і копіює всі значення, всі його значення. Так, я дивлюсь, конструктор тут не користується, можна його видалити. Він тут не потрібен. Так. Далі. Крім конструктора, підкоригував метод add. Якості параметра приймає, як і раніше елемент. Створюємо новий елемент. За замовчуванням також нам потрібно зберегти. Це називається тимчасове, так як я вам малював, тимчасове місце для зберігання рута, тобто додатковий альяс або додаткове посилання на нашу структуру, на custom list. Перше, це ми створюємо елемент. Якщо у нас пустий, тобто рут нульовий, тобто у нас пустий ліст, то ми додаємо новий елемент, власне, через присвоювання його. І виходимо, завершуємо роботу нашої функції. Що у нас не пустий список, то вже має один або декілька елементів, то в такому випадку ми маємо попрацювати дещо з лінками. А саме. По-перше, ми створюємо, ну, як я вже сказав, зберігаємо або неправильно створюємо додаткове посилання на рутовий елемент. Бачите? Далі ми перевіряємо, що в нас є наступний елемент, так? Тому що ми будемо переміщуватися наступний елемент add, я нагадаю, він додає новий елемент в кінець вже існуючого списку. Отож, temp next – це необхідно для того, щоб переходити від елемента до елемента, поки ми не дістанемося останнього елементу. От, та, і дуже важливо, щоб ми завжди підтримували актуальний стан розміру нашого списку, так? Тому що ми на нього будемо орієнтуватися при щитуванні даних, при реалізації деяких функцій і так далі. Це ще стосується ADD. Далі, якщо ми елемент знайшли, та дісталися кінця списку, по ньому пройшлися, то в такому випадку
ми зберігаємо, ми додаємо новий елемент як наступний до існуючого. І попередній елемент, власне, залінковуємо, тому що це двопов'язаний список із тим елементом, який був до того. Тобто, у нас останній елемент, там якийсь temp next, якийсь так, от який, у якого temp next посилається на нуль. От. Тут ми присвоїмо йому новий елемент, тобто тут був нуль раніше, так? Тепер тут у нас буде новий елемент. І далі, попередній елемент, от вже нового елемента, ми вказуємо той елемент, який був до нього, до якого ми, власне, його як next і прив'язали. Така логіка. Etol робить те саме, але викликає метод add для кожного доданого елементу. Власне, він просто копіює один ліст в інший. Так, далі, update. Вам потрібно буде реалізувати remove. Я, для прикладу, вам написав метод remove, тому що він важливий для того, щоб розібратися, як працюють лінки. Отож, як завжди, кожний у нас метод починається з того, що ми бекапимо або створюємо альтернативне посилання на існуючий контейнер елементів, тому що в іншому випадку ми будемо впливати на внутрішню структуру нашого контейнеру, так, на елементи, на послідовність і так далі. Тому ми кожного разу створюємо додаткову лінку і вже з нею працюємо. Все те саме, визначаємо ченнерівий елемент. Темп тут бачите на next, а саме цей елемент. Тому що в передньому випадку нам треба рухатися до останнього елемента. Тут ми рухаємося після останнього елементу, і тоді тільки ми виконуємо певні дії. Таким чином, якщо ми, бачите, якось управимо тут елемент, власне значення елементу, як тільки ми потрапляємо на відповідне значення елементу, то ми що ми робимо? Наступний елемент, його previous, тобто його попередній, скажімо так, наступного елементу, ми перелінковуємо на previous. Це те саме, що я вам показував. Тобто в нас є декілька елементів. Зараз я вам намалюю. І всередині в нас, як я вже казав, декілька елементів. Якими ж це було пов'язані лінками? Ліст – це двопов'язаний список. Так. Угу. Так, в разі, якщо нам потрібно видалити третій елемент, що ми в тому випадку робимо? Ми переадресовуємо його лінки. Власне, його наступне, бачите, його, скажімо так, ми беремо наступний за ним елемент, і оцей вказівник previous, ми його замінюємо. Тобто ми його не замінюємо, а ми його переносимо на попередній елемент. І це те, що називається temp next previous, так? Temp previous. Отут temp previous не залишився, ми йому вказуємо той елемент, який нам необхідний. Далі. Цю ми прибрали. Зв'язок цей прибрали. Далі. Нам потрібно next елемент створити. Власне, для того потрібно повернутися назад на один елемент і оцю лінку просто продовжити. От, і зробити так, щоб вона вказувала на наступний елемент.
Тобто ми її подовжуємо. Це що значить? Ми беремо previous next, тобто його посилання, і вказуємо на temp next. Таким чином ми нівелюємо даний елемент, потім його не потрібно навіть видаляти, тому що збірник garbage collector – це збірник мусору, він його під, ну, видалить, власне, як коли, як тільки він, щойно він побачить, що на нього посилань в коді нема. Тому тут ми просто завершимо роботу всієї функції і так далі. Ну і далі рухаємося на наступний елемент, якщо ми не знайшли. Так? А тут, власне, буде видалений перший знайдений елемент. Якщо вам необхідно видалити всі елементи або якийсь індекс елементу, то, власне, можете це підкоригувати. Будь ласка, додавайте елементи. Вам потрібно буде реалізувати також removal. GetSize вам зробив, GetNext, GetPrevious. GetElement, тобто отримання елемента по індексу, також я його додав. По-перше, як і було, перевіряємо, чи даний елемент, номер елементу, чи є він, чи існує він, тобто може, чи може він існувати, будемо так казати, через те, що ми вказуємо, порівнюємо його з сайзом, так, з розміром нашого масиву безпосередньо. І в разі, якщо там в нас масив не, ну, тобто елемент ми намагаємося отримати, який поза рангом, поза межами нашої колекції, ми його просто ну, видаємо exception. Далі, якщо ж все ж таки ми бачимо, що елемент потенційно існує, так, ми тут, власне, тоді будемо точно, так точно створювати лінку ще одну додаткову і переміщуватися по всім елементам, поки ми не дістанемося індексу. Далі, так як тут, бачите, сурова нерівність, то ми маємо взяти, коли ми знайдемо елемент, він буде не тем, ну, він буде наступний елемент, власне, від даного, тому що індекс ми не дістанемося до безпосереднього елемента. Індекс, якого ми вказували до того. Тому бачите, що ми присвоюємо next. Тобто ми якби доходимо до перед необхідного елементу і потім беремо його наступний елемент. Це потрібно для того, щоб берегти цілісність лінків в структурі, так, нашій. Далі. Ну і повертаємо отриманий елемент. Все. Get all. Я просто використовую ArrayList, записую елементи в ArrayList за допомогою того самого, ну, з ітерації, рухаючись по всьому моєму, всім моїм елементам, так, от, записую по одному елемент, і тоді сформований лист повертаю якості результату. Це, що стосується getAll. В принципі, на цьому все. Вам потрібно буде дописати не до тих тімет, і апдейт. Апдейт вам також потрібно буде написати. Бачите, дуже інтерфейс. Ідея така, що він має повертати true або false, якщо елемент був заапдейчений. Тобто вам потрібно спочатку знайти елемент, потім підказую його видалити і додати новий елемент. Тобто ви можете вже керуватися тими методами, які вже є. От. Ну і, власне, другим параметром є саме той елемент, який ми маємо заапдейтити. В єрорізі, якщо ми його можемо завдейтити, є така можливість, то ми виконуємо даний метод, повертаємо true. До речі, з removal така сама історія. Тут ще може бути елемент не знайдений. Тобто, якщо у нас елемент не був тут знайдений, а ми дісталися до кінця, то ми, власне, просто нічого не будемо тут виконувати, ні жодних дій. Вейфмен не знає, зайдемо, просто будемо ітеруватися, поки не закінчиться наш лист. Тож, вам потрібно буде дещо підкоригувати ці методи, якщо є необхідність, і важливо покрити все це тестом. На цьому я коротке відео завершую. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, я на зв'язку.